Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозумник сьогодні – засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко. Ігор Олександрович, мої щирі вітання вам. Взаєм, Євгенія. Якщо ви не проти, будемо нашу розмову розпочинати знову ж таки з ситуації в Україні, яка триває з обстрілами. Відомо, що в Києві, зокрема, уламки упали на багатоповерхівку. Відомо про 6 постраждалих, серед них дитина. Крім того, відомо, що ворог вдарив балістикою по Дніпру, постраждали 7 осіб, а внаслідок удару кабами по Харкову в неділю поранено 10 людей, одна людина загинула. Президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні сказав про те, що він домовляється із партнерами про удари по військовій інфраструктурі та аеродромах РФ і говорить про те, що Петріот не зможе боротися, зокрема, проти кабів, допоможе лише знищення літаків. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, чи наважаться на все це партнери дати нам ось ці такі необхідні нам дозволи і чи змінить тоді це ситуацію? Повпливає так точно на наш позитив. Чому все ж треба засоби ураження, щоб бити на аеродромах? Тобто керовані авіабомби, шляхи впливу на цю ситуацію, є три варіанти. Перший варіант – бити по складам, де знаходяться бомби і приладдя. Це треба ракети «Земля-Земля», наприклад, «Атакамси», як? Де відповідної дальності, зразу говорю, а вони вже відсунули за 100 кілометрів всі свої необхідні склади. По-друге, бити по носіям, такі як Су-34, це означає аеродроми, куди завезли ці бомби і приєднали до літаків. І тільки втретє, коли ці літаки піднялись, носії, то на них впливати, але можливо тільки батареями середньої і великої дальності. Вони ж, на жаль, одні і те ж, це у нас протиракетні батареї, яких обмаль. І тому що, якщо союзники кажуть, ми будемо не давати, хоча не надали, ці 7 прийнято рішення із 7 патріотів 5, але де вони досі? І навіть якщо вони зайдуть, то треба просувати ці батареї на кордон з росіянами, де вони вже нас теж будуть бити своїми засобами ураження «Земля-Земля». Тобто президент в зв'язку з цим і говорить, нам потрібно вирішити питання по першому і другому варіанту, щоб бити засобами «Земля-Земля» ракетними комплексами по складам, де знаходяться бомби і обладнання до них, і по-друге, бити по аеродромам і літакам, які є носіями цих керованих авіабомб, такі як Су-34. Ми за те, щоб третій варіант здійснювати, але де ці Петріоти, хоча б мінімум мінімором, які там всім шукаємо по світу. Ігор Олександрович, а от в принципі, ворог чи не щоденно так б'є по території України, б'є по мирним містам, б'є по житловій інфраструктурі. Знаєте, таке питання, напевно, в українців. Та коли вже закінчаться у них, зокрема, всі ці ракети, тобто спроможності ворога? Ніколи. У них дуже велика кількість, і питання у тому, щоб і потім вони виробляють їх, і потім їм допомагає Північна Корея. От. І тому треба розраховувати не на те, що колись вони закінчаться, будуть гірші і так далі, але будуть завжди. А розраховувати на те, що у нас будуть засоби, якими треба протидіяти і вже зараз. І ми обговорили, які засоби, які є варіанти для того, щоб це робити. Скажіть, будь ласка, але якщо говорити на перспективу, знову ж таки, Російська Федерація так лишається, і лишатиметься нашим сусідом, на жаль. Мається на увазі, що майбутнє нашої держави – це така модель, знову ж таки, яка працює в Ізраїлі, мається на увазі, із засобами ППО? Ми таку маємо створити? Ізраїль – це є можливість, це є перспектива. У них є комплекси, які фактично вони об'явили, ізраїльтяни, знімають з квітня цього року, і це вони знімають, а це ж ще не вирішене питання відносно передачі. Поки по питанням, які діють, підходом ізраїльтян, скажімо так, напряму вони не хочуть передавати Україні, побоюючись там реакції Росії та інше. Тобто, скоріше всього, якщо це взагалі буде відбуватися,
то через американців. Це по-перше. По-друге, ці патріоти так званої модернізації ПАК-2, тобто це не останні модернізації, і вони були передані ізраїльтянам 30 років тому. Хоча за цей час застосовувались небагато разів, більше залізний купол працював, там специфіка засобів нападу на ізраїльтян. І тому з цієї точки зору експлуатація була не дуже напружена, скажімо так. Ну, по-любому, скоріше всього, якщо це відбудеться передача спочатку американців, то вони, якби, скоріше всього, повинні відновити боєздатність їх і з'ясувати, яким чином і в якої ступені ця модернізація. Хоча ізраїльтяни, це була закрита інформація, вони самі модернізували. Ізраїльтяни чому зняли? Тому що вони самі розробили і прийняли на озброєння свій комплекс, який краще, ракети ефективніші, сам комплекс ефективніший, чим Patriot PAC-3 і ракети дешевше. В зв'язку з цим, значить, з квітня вони, значить, виводять ці комплекси, але нам вони потрібні, вони підтримали потужність, збільшили потенціал, і ми пам'ятаємо, що за цифрою 7 це мінімум-мінімором, який ми якби зможемо, ну так, якби закривати якісь найбільш важкі об'єкти, якщо надійдуть ці 7 батарей, а от цифра 25, про яку говорив президент, це дозволяє суттєво понижити потенціал їх нанесення ударів і навпаки наш потенціал протиракетної, протиповітної оборони збільшити. Ви, зокрема, сказали про те, що ворог вже відтягнув свої склади БК так на 100 кілометрів. Видання Форбс писало про, зокрема, винищувачі С-34, про те, що вони безпосередньо активний парк авіації знаходиться на аеродромі Балтимор. Тобто, чи можна дійсно говорити про те, що це є нашою такою основною проблемою, основною військовою ціллю? І скажіть, будь ласка, ну, тобто, туди дістати ми ракетами можемо тільки за рахунок, знову ж таки, дозволу від США і американської, мається на увазі? Ну, ми можемо, ми ж показували Морозовськ, тобто, нам діємо і наносимо ураження і безпілотними ударними апаратами, але потужність їх незначна. Там бойова частина до 50 кілограмів, різні застосовують, тобто по дальності ми дістаємо, а це треба взагалі ураховувати те, що із тих, які занаряджаються по нанесенню удару безпілотних наших апаратів, то не менше половину збивають. І коли розраховують, яким чином впливати на об'єкти, ураховують, тобто ми, якщо ми розуміємо, щоб об'єкт був уражений, і для того, щоб він був уражений, умовно кажучи, треба, щоб 5 дронів все ж поцілили, то треба запускати 10. І більше, скажімо так. Тому і питання стоїть у тому, що нам потрібні безумовно ракетні комплекси, ну от ракети, хоча там більш старі, тактичні ракети. Це невелика радіус дії, 300 кілометрів – це малий радіус дії, але для нас потрібні для того, щоб бути можливості, були у нас більше 100 кілометрів, за які вони відсунули. Ну, якщо там обмежують до 300, хай буде так, поки ще до 300, але треба збільшення, безумовно, щоб працювати по тим двом варіантам, які ми з вами обговорили. Бити по складам з бомбами і обладнаннями, бити по аеродромам і літакам, носіям цих авіабомб.